Це викладачі різної категорії. Це і працівники, співробітники КПІ, кандидати наук, доктори наук, які працюють в КПІ, працюють в наших курсах. Це викладачі кращих шкіл і ліцеїв України, міста Києва, Київської області. Наприклад, приїхали викладачі з Вижівського ліцею, з яким у нас є договір по співробітництву. Тобто діти, які навчаються в Вижівському ліцеї, вони являються слухачами наших курсів. Але ми використовуємо, вони не їздять до нас, ми використовуємо знання і досвід викладачів цього ліцею, де вони навчаються. Але за нашими програмами і за нашою перевіркою робіт, які ми пишемо щосеместрово. Програма наша, вона затверджена Міністерством освіти і вона направлена на успішну здачу ЗНО або мультитести. Думаю, що ми підготували наших дітей, тому що наші викладачі мають великий досвід роботи. І ті питання основні, які були при написанні мультитесту в минулому році, пропрацьовані нашими викладачами і на них звертається найбільша увага. Ми працюємо зараз трошки в таких незвичних для нас обставинах, тому всі онлайн. Ми поділилися, як працювати краще з дітьми, щоб був зворотній зв'язок з дітьми. На цій конференції ми обмінюємося думками, бо ми вже не перший рік працюємо онлайн, приходиться. Ну, бачите, нас спочатку ковід трошки навчив, а далі вже і війна примусила переходити на таку форму роботи і обмінятись думками, бо на різних платформах працювали. Мені, наприклад, більше всього подобались Zoom, Google Meet, але найкраще в мене виходить в Telegram. Ніщо не стоїть на місці, треба двигатися, треба розвиватися. Цей обмін досвіду, він в будь-якому разі збагатить кожного з нас. Ми нічого від цього не втрачаємо, ми тільки набуваємо. Тема моєї доповіді – онлайн-сервіси, які полегшують дистанційне життя вчителя і не тільки. Говорила про мій залюблена в сервіс ClassTime, де є можливість одразу бачити результати слухачів або включати аналіз їхніх помилок, а також такі невеличкі штрихи систем освіти – це такий онлайн-сервіс, як GeoGebra, де ми занурилися у створення живих креслень і візуалізацію навчального процесу. Курси мають бути живими, має бути обов'язково зворотній зв'язок. Як це круто, коли викладач може тримати в тонусі і відчувати енергетику, навіть за екранами відчувати енергетику слухача. У кожного викладача є своя ізюмінка. І тому ось повчитися, наприклад, сьогодні повчилася свої колеги працювати в сервісі Teams із дошкою, якою тільки знайомлюся, почути якісь такі методичні знахідки кожної, потім їх собі теж запровадити. Вони потрібні.